Вітаю! Сьогодні поговоримо про інвертори. Що це таке і чому вони вам потрібні? Почнемо трохи з теорії. Інвертором називають пристрій, який може перетворити постійний струм на змінний. Цей пристрій досить поширений, як, наприклад, трансформатори напруги або діодні мости. Зазвичай являє собою генератор періодичної напруги за формою здебільшого наближення до синусоїди або дискретного сигналу. Інвертори напруги можуть застосовуватися як окремий пристрій або входити до складу джерел і систем безперебійного живлення пристроїв. Давайте наведу приклад. У вас є акумулятор на 12 вольт. І щоб збільшити напругу до звичайних нам 220 вольт, а це майже всі побутові прилади, нам і потрібен інвертор. А ще нам потрібно, щоб ви підписалися на наш канал та залишили нам свою вподобайку. Будемо вам за це дуже вдячні. Продовжуємо. Всього існує 4 види інверторів. Звичайні перетворювачі, які є портативним електричним пристроєм і використовуються для портативного різання та зварювання. Другий – перетворювачі для сонячних батарей. Конвертують енергію сонця для живлення побутових приладів. Третій – автомобільний інвертор. Це обладнання, яке використовується для заряджання ноутбуків та гаджетів. І четвертий – це перетворювачі для дому. Забезпечують живленням більшість електроприладів. Але нас цікавлять останні два різновиди. В автомобілі через прикурювач ви можете зарядити свій телефон, а от ноутбук чи щось більш вагоме вже не вийде. Для цього і потрібен автомобільний інвертор. Цей невеликий пристрій моментально перетворить 12 вольт постійної напруги від акумулятора машини у 220 вольт змінної. І тепер ви без проблем прямо в машині зможете зарядити ноутбук, побутову техніку і навіть електроінструмент. Підключити його можна через прикурювач чи автомобільні клеми. Але, звичайно, ви ж розумієте, що потужність приладів, які ви будете заряджати, не повинні перевищувати потужність самого інвертора. Якщо у вас інвертор, наприклад, на 1800 Вт, то потужність приладів не повинна перевищувати 1800 Вт. З домашніми інверторами вже трохи складніше. Для початку вам потрібно розрахувати, скільки споживають ваші домашні пристрої, які ви плануєте підключити. І зверху до цього бажано додати відсотків 20-30. Якщо ви хочете купити потужний перетворювач, інвертор, врахуйте, що акумулятор теж повинен віддавати більше струму. Але віддача струму в акумуляторних батареях має обмеження. Тому може знадобитися кілька таких приладів, що паралельно з'єднують. А про паралельне з'єднання акумуляторів ви можете подивитися відео у нас на каналі. Тепер до найцікавішого. Як це все правильно підключити? Підключення відбувається за допомогою товстих кабелів. Головне – не переплутати плюс та мінус. Перетин кабелю обертається відповідно від напруги акумуляторної батареї і потужності інвертора. Але тут краще звернутися до наших професіоналів. Бажано, щоб по довжині кабель був мінімальний. Бо більша довжина – це зайва витрата енергії. І не забудьте виставити правильні параметри типу акумулятора. А далі все досить просто. Побутовий прилад підключаєте до інвертора, інвертор до акумулятора, і блекаути вже нам не страшні. Як ви побачили, інвертор – річ нескладна, але доволі необхідна у сучасних реаліях. Вже зовсім скоро настане зима, і не виключення, що знову будуть блекаути. Тому краще заздалегідь подбати про свою енергоавтономність. Тим паче, наші спеціалісти завжди допоможуть вам підібрати необхідні комплектуючі і встановити їх. А замовити всі товари по електроживленню та багато чого іншого ви можете на нашому сайті Secure.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропустити всі актуальні теми по електроживленню та блекауту. А з вами був Дмитро, канал Secure. До нових зустрічей!